Вітаю, це програма «10 хвилин» у студії Дар'я Юзькова. З музикою в серці. Вихованці 4-ї музичної школи серед переможців 21-го міжнародного конкурсу на УЕНЕ-2024, що проходив на початку квітня у Латвії. Гран-прі та два перших місця привезли додому юні баяністи та акордеоністи. Як зустріла Прибалтика криворіжців та про здобутки наших талановитих музикантів, розкаже Ольга Кулакевич, заступниця директора з навчально-виховної роботи музичної школи номер 4. Вітаю у студії. Вітаю вас, Дар'я. Пані Ольго, знаємо, що вихованці вашої музичної школи – активні учасники різних творчих ініціатив. Які з останніх запам'яталися вам найбільше, зокрема, результатами ваших учнів? Мабуть, складно назвати якісь конкретні ініціативи, тому що учні нашої музичної школи є дійсно постійними якихось творчих змагань, творчих проєктів, благодійних проєктів, які також відбувалися дуже багато останнім часом. У нас переможцями є і теоретики наші прекрасні, і наші музиканти, наш оркестр «Портрет духовий», солісти. Дуже-дуже багато перемог, і виділити якусь конкретну, на жаль, мабуть, дуже складно буде. Але от однією з таких значних перемог для нас була перемога саме на цьому міжнародному конкурсі в Латвії, з якого ми нещодавно повернулися. Серед учасників з Кривого Рогу були троє учнів музичної школи номер 4. Їх викладач Ірина Борисівна Платіонова підготувала. Це Шадрін Матвій, ученик першого класу, який займається всього 7 місяців і вже виконував програму 2-го, 3-го класу і зайняв перше місце на цьому конкурсі. Лідія Бурачонок, відома вже серед містян зірочка наша, отримала перше місце. І Максим Шегушев, володар гран-прі. Давайте детальніше про себе говоримо. Розкажіть, хто запросив вас до участі у такому престижному конкурсі, якими були умови? Минулоріч восени ми були вже на фестивалі у Польщі баяністів-акордеоністів, де грали наші ансамблі і солісти. І саме там ми познайомилися з директором музичної школи, директором фестивалю, який нас запросив приїхати до них у Латвію, щоб взяти участь у конкурсі. Ми так одразу трошечки сумнівалися, бо дуже дальня дорога, але все ж таки за підтримки міської влади, батьків, викладачів, адміністрації музичної школи ми все ж таки змогли поїхати. Програмні вимоги були, треба було заграти дві різнохарактерні п'єси, і, звичайно ж, одна з них – це завжди українська народна пісня в обробці. Як готувалися музиканти, який обирали репертуар, як налаштовували ви дітей на перемогу? Репертуар був, знову ж таки, повторюсь, це було дві різні характерні п'єси, треба було заграти. Готувалися дуже так скрупульозно, довго, ще з осені почали готуватися до цього конкурсу міжнародного. Хотілося якнайкраще представити наше місто і загалом нашу країну, тому що з України ми були єдині учасники. От, і налаштовували, звичайно, показати все, що вони вміють, донести нашу культуру, наші традиції, наш фольклор. І, звичайно ж, хотілося перемогти дітям, що саме і сталося. Хто підтримав бажання юних музикантів представити Кривий Ріг на міжнародній арені? По-перше, звичайно, це викладач і їх батьки, це адміністрація нашої школи, це міська рада, яка також створює умови, завдяки яким ми маємо змогу готуватися до таких престижних конкурсів. І також свій вклад зробила громадська організація Криворізька міська асоціація «Арткультура», яка допомогла дітям виїхати на цей конкурс. Про виступи та переможні результати. Якою була конкуренція, як зустрічали наших солістів? Загалом в конкурсі взяли участь учасники з 5 країн – це Латвія, Литва, Польща, Естонія і Україна. Наших учасників приймали дуже тепло, так знаєте, і я слідкувала за реакцією членів журі, коли виходили наші учні. Вони так трошечки оживлялися, і було видно, що вони зацікавили членів журі. І звук наших музикантів, наших баяністів-акордеоністів дійсно відрізняється від звуку європейських виконавців. І він є таким, знаєте, дуже глибоким, дуже потужним. І діти показують, що вони дійсно розуміють, що вони роблять, і музику, яку вони грають, вони відчувають. Які емоції та враження отримали діти від творчого змагання, на вашу думку? Я знаю, напевне, що наші діти були дуже раді брати участь у цьому міжнародному конкурсі. Крім того, що вони взяли участь у конкурсі, вони також зустрілися із друзями, з якими вони познайомилися ще восени у Польщі. І це такі дуже, знаєте, щемливі, трепетні зустрічі. І, звичайно ж, вони були налаштовані дуже гарно виконати свою програму, дуже достойно представити Кривий Ріг і Україну, що їм вдалося.
А чи мали час вони, знаєте, прогулятися, наприклад, по місту, в якому ви були? Трошечки мали час прогулятися. Ми в Латвії прогулялися, потім ми мали один день у Вільнюсі в Литві, залишилися на таку оглядову екскурсію. Трошки погуляли містами. І наостанок, досягнення яких творчих висот у ваших подальших планах? Звичайно ж, наші діти не зупиняються на досягнутому, навіть коли отримали гран-прі на таких престижних міжнародних конкурсах. Незважаючи на те, що вже за місяць канікули, але наші музиканти юні продовжують готуватись до різноманітних творчих ініціатив, мистецьких конкурсів і змагань. І от, можливо, найближчим часом вони також відвідують Західну Україну з участю у престижному також конкурсі. Дякую вам. Це була програма «10 хвилин». Бажаю всім миру. Побачимось.